Мірча, Да. можеш, пожалуйста, вийти отсюда, я хочу переодіться. Вийти? Ну да. А чого? Ну не знаю, мені якось некомфортно, я хочу переодіться. Я стісняюсь. Бо ти постійно перед мене одіваєшся. Ну не знаю, ну якось мені некомфортно. А чого ти мені це вже не сказав? Ну, щас і кажу тобі. Ти кожен день одіваєшся і я тут. І зараз ні? Ну не знаю, якось мені стидно чи що. Як Ну стидно? таке, не знаю, якесь чувство таке. А мені не треба стидно? Тільки тобі? Ну не знаєш. Та Бодя, успокойся. Та ну не... Я тут буду. Ні, А чого? ну стісняюсь. Бодя, як стісняєш? Я не знаю, як тобі це передати. Просто одівайся, я не дивлюсь на тебе. Не можу, Не можеш? не знаю. Не можеш. Не йде це. Хорошо, не йде, так я йду. Нормально все. Нормально.